Діра у стелі у Кам'янському в одному із будинків обвалився дах. Усе через воду, яка після кожного дощу затоплює квартири. Люди неодноразово зверталися до комунальників, утім отримували лише відписки. Як воно – жити під зливою, бачили наші кореспонденти. Це останній дощ. Це відео Світлана зняла під час зливи та виклала в соцмережі. Відра, тазики та каструлі постійно на підлозі. Та лє не тільки вода. Падають шматки глини та бетону зі стелі. Усе через дірявий дах, каже жінка. Воно, значить, оттуда воно перейшло. І відсюди воно почало лити. По люстрі, по лампі. І переходить потихонечку далі. Там нет крыши, там нет вот этого перекрытия конек. Да? Мы туда лазили ночью, когда шел дождь. Перекрытия ничего нету. Сами подпихивали, там закрывали эти дырки. У меня пролазил кулак. Вот так мой кулак пролазил. Я туда запихивала что-нибудь. Така ж ситуація у сусідів. Так у нас весь потолок упав. Просто весь упав. Представляете? Вот так вот текло. Цьому будинку в середмісті Кам'янського майже 100 років. Щонайменше півстоліття капітального ремонту тут не було. В особливо жахливому стані дах. Через це під час опадів страждають чи не всі жителі чотириповерхівки. З криші на четвертий та з четвертого на третій. Красота. Там внизу просто бабушка така вже зовсім старенька, тому тут вже я гаражу, щоб нічого тут їй не перейшло. Будинок обслуговує компанія-управитель. Тут кажуть, звернення жителів минулої осені отримували двічі і навіть відреагували. Ми давали на нього відповідь 9 місяця. Та не мешканцям, а департаменту житлово-комунального господарства. Там пояснюють, до минулого року поточний ремонт будинків не був закладений у квартплату, а коштів, які виділяла міськрада, не вистачає. Это складовая, в зависимости от дома, она составляет там, от 30 копеек там, до гривны там, с квадратного метра. То есть вот берем максимальное количество. Да? Вот средняя квартира, там, пускай 50 квадратов, вот 50 гривен в месяц они выделяют на ремонт, поточный ремонт. Та для проведення ремонту мають накопичити певну суму. На це, зізнається чиновник, піде не один рік. Перекрити дах власноруч у Світлани коштів немає, як це зробили її сусіди. Тож сподівається лише на комунальників. Вони хоч би це перекрили, мені здається, що цього нічого не буде. Та після втручання журналістів дах над квартирою Світлани частково таки замінили. Олена Кузьменко, Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Деталі.